Київська прокуратура, Назаренко Микола Петрович, слухаю вас. Поможіть! Пожалуйста! Поможіть! Чекайте, чекайте, таке знайоме обличчя. Ви хто? Ви мені самі візитку дали і сказали, як будеш готовий у всьому зізнатись, дзвони. Згадав. Тільки щось ви дуже пізно набрали. Суддя вже виніс вирок. Все. По поводу вироку я і хотів побалакати. А що тут балакати? Тут, як кажуть, ви і так легко відділались. За такі фінансові махінації 1,5 року домашнього арешту – це як манна небесна. Я цієї манки вже отак наївся. У мене вдома жінка, теж 3 дітей і кіт. Ми весь карантин разом просиділи. А ще й ці 1,5 року впаяли. Пожалуйста, посадіть мене в тюрму. Що? В тюрму, пожалуйста. Я вже не можу дома сидіти. Ну, знаєте, подякуйте своєму адвокату. Я цю суку кожен день згадую. Слухайте, вашу справу закрито. Дякую. Постоянно ломиться. Я кажу, справу вашу закрито. Нічим не можу допомогти. Все, до побачення. Почекайте. Пожалуйста, я заплачу. Посадіть, пожалуйста. У мене бабки є. У мене ж стаття була за фінансові махінації в крупних розмірах. Так от, це брехня. Там в особо крупних розмірах. Так, як вас там? А, Валера. Валерій Олександрович. Як то кажуть, розмір не має значення. Рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Ну, пожалуйста, ну посадіть хоч на 15 суток. Ну, що вам стоїть? Я навіть готовий в общу камеру. І ви не боїтеся зеків? Я ще раз кажу. У мене вдома жінка, теж 3 дітей і кіт. Пожалуйста, можна мені до зеків? Я то все розумію, але ж справу... Закрито! От, бачите, ви і сам все розумієте. Хіба що у справі відкриються якісь нові дані? Маршал, гонщик, кріпиш, Рокі, Зума, Скай. Це ваші подільники? Це щенячий патруль! Я його вже наїзусь знаю. Посадіть, пожалуйста, в тюрму, пожалуйста. Я все розумію, ви зараз у відчаї. Ні. Відчай пройшов, коли старша донька по телефону посварилась із хлопцем і на 5 годин закрилась в туалеті. Нотки розпачу з'явились, коли середній через це насрав під дверима. І лише коли молодша подумала, що це розтаявший шоколад, я відчув повну приреченість. Це, звісно, жахливо, але... От у вас є діти? Так, 2. Тоді я звертаюсь до вас не як до прокурора, а як до батька. Посадіть, пожалуйста. Хоч на сутки! Просто віддихнуть! Я все розумію, але, на жаль, у мене немає підстави для взяття вас під варту. А якщо я скажу, що в свій час я голосував за Януковича? Нічого страшного. Я теж. Всі ми робимо помилки. Розумієте, як би я не хотів, але я не можу вас посадити. Ну, як же твердження про те, що в нашій країні можна посадити будь-кого? Тим паче таке падло, таку гниду, як я. Так, да? Ну, добре. Бачить Бог, я цього не хотів. Якщо ти мене не посадиш, я візьму цю штуку. І знаєш, куди її тобі засуну? Валерій Санч, ви серйозна людина. Ну що ви робите? Це мілке хуліганство. Максимум штраф. Вибачте!
справи здають. А якщо я когось вб'ю? Ну, тоді ми точно вас посадимо. Дякую. Дякую. Микитенко, ви куди? Мурчик, це тобі, блядь, за тапки! А тепер із гарним настроєм вривайся за призами від Космолот. Посилання під відео. Святкуй, грай, перемагай!